Пройшло трохи більше 2 місяців після мого першого походу під назвою «Ближче до сонця». Того разу разом з туристичним клубом «Антар» та моїм добрим товаришем Тарасом Сиротюком ми мандрували Чорногірським хребтом українських Карпат. Ми відвідали озеро Несамовите, піднялися на вершину гори Туркул при шаленому вітрі, подолали кам'яні схили гори Брецкул та піднялися на найвищу вершину українських Карпат – Говерлу. Цикл своїх передач про похід «Ближче до сонця» я закінчував думкою, яка надовго закарбувалася у пам'яті. В горах важко йти не вверх, в горах важко йти додому. І уже за трохи часу я зрозумів, що це дійсно так. Гірська краса, велич та неосяжність ніби знову покликали до себе. І ось новий похід, нові знайомства і ті ж незмінні, але щоразу інші гори Карпати. Цього разу наш похід називався «В білих сорочках», адже наша мандрівка припадала на Міжнародний день туризму, що святкується 27 вересня. А як то кажуть, на свято потрібно йти гарно вбраним. Тож, напрасувавши білу сорочку та спакувавши рюкзак, вирушаю до нових пригод з туристичним клубом «Антар». Прибувши до платформи «Свидовець», робимо групове фото та вирушаємо до однієї з прекрасніших вершин Чорногорського хребта – гори Петрос. Петрос – одна з найцікавіших карпатських гір для сходження. Тих, хто дійде вершини, стрімкими схилами Петросу буде чекати щедра винагорода. Звідси вся Чорногора, як на долоні, від Говерли аж до Піп-Івану. Гора Петрос – 2020 метрів, третя за висотою вершина в Карпатах після Говерли і Бревенескула. У перекладі з румунської назва гори означає «камінь». Петрос – передостання вершина на Чорногорському хребті. Гора видовищна і придатна для сходження будь-якої пори року. Зауважте тільки, що підйом на зимовий Петрос – завдання не для новачків. Такому походу надана категорія складності 2А. Далеко не найскладніший маршрут, проте без відповідного спорядження, досвіду та кваліфікованого інструктора сюди краще не потикатись. Ми ж наше сходження робили восени, та ще й з досвідченим інструктором. А ось вам і кілька причин, чому на Петрос варто здійснити підйом хоча б один раз. На Петросі немає такого натовпу туристів, як на Говерлі. Туристи в шльопанцях сюди не піднімаються, а більшість туристичних груп, що йдуть Чорногорою, спускаються від Говерли. На Петрос не заходять. У вас буде принаймні можливість опинитися на вершині сам на сам з карпатськими краєвидами. Петрос – одна з небагатьох цікавих гір двотисячників, що можна подолати за 2 і навіть за 1 день. Цьому все сприяє – підйом з можливістю ночівлі перед початком сходження на вершину, зручне транспортне сполучення з точками старту та фінішу. Звідси Чорногора як на долоні. Та й не тільки вона, якщо пощастить з погодою, можна навіть Трансильванію побачити. А ми тим часом продовжуємо підніматися до підніжжя Петросу. Комусь це давалося легше, комусь важче. Та все ж усі ми розуміли, що йдемо до омріяної вершини. А ще тішило те, що ми знову в горах. Тож під час сходження здавалося, ніби кожен камінець, кожне дерево, кожна гірська стежина ніби віталася з тобою та запитувала, де ти так довго пропадав, невже тебе натягнуло в гори? А поки ми йдемо до вершини гори Петрос, розповім вам кілька легенд про дану вершину. Кажуть, в давнину на вершині одної гори жив звір-страхопут, подібний і на звірину, і на тварину з головою чоловіка, але величезною, як у вола. Рот мав ведмедячий, тіло поросле скуйовдженою шерстю. Ходило чудовисько то на 2 ногах, то на 4. Страхопут вирив собі глибоку нору і з неї не вилазив, аж поки не зголодніє. Боялися селяни, живучи попід горою, що звірисько всіх перетопче, як розлютиться. Тому раз на кілька днів на високогір'я приводили йому то вівцю, то лоша, то теля. Страхопут ревів і гупав лапицьками так, що земля довкола здригалась. Одна луна від того реву валила смереки і обсипала каміння зі скель. Я зголоднів, кричав страхопут. Аж ось у селі не лишилося ані худоби, ані домашньої птиці. Звір реве і вимагає поживи. Що ж робити? По хатах жили близнята-сироди, хлопчик та дівчинка. Хто на ніч прихистить, а хто нагодує. Вирішив хлопчина, що зими їм і так не перебути.
Піду до страхопуда першим, а ти, сестричко, рушай за мною, як знову зареве. Поплакали гірко, обійнялися на прощання. Пішов хлопчина на верховину. Сестричка ж обернулася, щоб не бачити, як той ще зає в лісі. Але стерпіти не змогла, побігла до нього та й каже: «Братику, давай я перша піду. Легше мені вмерти, ніж твою смерть пережити». І нічим її від тої думки не міг він відмовити, бо на першу піде і все тут. «Гаразд», – сказав він, – «підіймайся, тільки не давайся йому в лапи. Заговори його, а я поки вигадаю, як нам всім врятуватися». Страхопут, як побачив дівча, ревіти перестав і широко розтяг рота у химерній посмішці, а очі його налилися червоним. Ось вона здобич. Людей чудовиську ще не приводили. Вирішило воно трохи розважитись. Вилізло з дівчам на вершину гори і каже: «Заспівай мені щось». У дівчинки від страху ком в горлі стоїть. Куди там співати? «Співай мені», – заревіло страхопудало. Почала мала якусь пісню, та ледь завела мотив, дихання сперло їй. Ні півслова вимовити не може. Розлютилась потвора, заревла, стала на задні лапи, розкинула пазурі, ще трохи і роздере. Аж тут, чує дівчинка, просвистіло щось над нею. Раз, другий. Здригнулося страхопудало, завертілось, замахало лаписьками, почало битися об землю. Підняла очі дівчинка, бачить, стріли стирчать з очей чудовиська. А воно від болю немов сказилося. Лупить землю, намагається стріли дістати, а не може. А то братик її сусідньої вершини тятиву натягує і все влучає чудовиську в голову, в спину, в серце. Впало каменем, розвалилося на вершині. Так і врятували від напасті село двійко сиріт. Нечисть ту селяни порубали та спалили на попіл, щоб і сліду від нього не лишилось. Нору засипали, а гори з того часу почали називати Близниця, де сестричка стояла, та Петрос, звідки брат її Петрик влучно страхопудала цілив. А ще кажуть, ніби Петрос – Перонова гора, тому на ній і не приживаються християнські символи. Вітер скручує металеві хрести і кладе до землі. Блискавки влучають у капличку, і то відривають її купол, то спалюють вщент. Чи то Перунових рук діло, чи ні, але в Петрос і справді часто б'є блискавка, а хмари полюбляють скупчуватись над ним і загрозливо гриміти. Ось такі легенди розповідають про гору Петрос, а ми тим часом дійшли до меншого брата гори Петрос – Петросула. І в той момент насправді думали, що це кінець підйому, а далі тільки спуск, аж тут – ні. Це лише Петросул, а Петрос ще попереду. Тим часом починало смеркати, і саме тут починався більш серйозний підйом до вершини гори Петрос. На жаль, після сонячного дня вершина Петросу зустріла нас хмарно. Втім, коли доходиш до вершини і оглядаєшся навколо, в душі та серці відчуваєш задоволення, яке не передати словами. Ти відчуваєш, яка велич та сила гір навколо тебе. На цьому наші пригоди не закінчились, адже нас чекав спуск з ліхтарями, та ще й потрапили ми у період гону лосів, тож їхній рев неабияк налякав. В той момент було зовсім не до зйомок. Все ж ми безпечно добралися до місця ночівлі, подолавши від вершини гори Петрос 5 кілометрів. Вечеря смакувала неабияк, душа раділа, хоч і важкому, але приємному першому дню походу. Прокинувшись після важкого першого дня походу, мій дух перехопила краса Карпат. Сьогодні на нас чекає підйом на вершину Говерли. Вперше я здійснив підйом на найвищу точку України влітку 2016 року в поході ближче до сонця. Тож цього разу, так би мовити, знав, що на мене чекає. Але зауважу, що кожного сезону гори різні. Під час підйому відчуваєш себе зовсім по-іншому. Та й не знаєш, що підготувала природа для тебе саме цього разу. Зібравши речі, вирушаємо на наш трек. А далі, аби не відволікати вас своїми розповідями, пропоную поглянути і вам на красу, яка оточує нас, і як шкода, що комусь здається, що краще подивитись телевізор на дивані, аніж сходити у похід.
На вершині Говерлина нас чекало, як і зазвичай, чимало людей, які, м'яко кажучи, не завжди розуміють, що тут роблять. Втім, було і приємне. У нашого товариша, який підіймався разом з нами цього дня, було день народження. Happy birthday to you! Happy birthday, Mr. President! Mr. President! І от знову відчуття повної гармонії. Щастя відчуваєш кожної секунди. Ти знову це зробив. Ти здійнявся нагору. В якісь моменти ти подолав сам себе. І гори віддячать тобі за це. Попереду на нас чекав спуск з вершини Говерла до спортивно-оздоровчої бази «Заросляк». І цього разу хотілося спускатися з вершини якомога повільніше, аби ще довше побути тут, серед величних гір, ще більше віддатися у їхній полон. Хотілося йти з широко відкритими очима, аби милуватися кожним міліметром пройденого шляху і тим, що на ньому тебе оточувало. Так закінчився мій другий похід з туристичним клубом «Антар». Хтось скаже, що гірська хвороба – це різновид висотної хвороби, коли високо в горах людина практично втрачає контроль над собою. А я ж скажу, що для мене гірська хвороба – це непереборне бажання знову піти у похід, знову відправитися до нових вершин, знову пройти перевірку на міцність на підйомах та спусках. І як стверджує Тарас Сиротюк з турклубу «Антар», який, до речі, і заразив мене тою ж гірською хворобою, ми неодмінно підемо в гори, і ще далеко не один раз. Пружить у ти.